Так, шановні Дмитро Тузов, це я триває новий вечір в ефірі Радіо НВ. Зі мною в студії Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності НАК Нафтогаз України. Вітаю вас! Добрий вечір, Добрий вечір, пане Віталію. Так річниця відзначається з дня перемоги «Нафтогазу» в Стокгольмському арбітражі. Тут варто нагадати, що українська сторона відсудила у Газпрома трошки більше ніж 4 мільярди 600 мільйонів доларів. Так ну це зовсім не ті цифри, які реально Україна виграла, так звісно, так тому що е, йдеться зараз про те, що Україна отримала газ на суму в е, е, понад 2 мільярди доларів. Це 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Так, ось цю цифру ви вважаєте головною. Ну, тут я думаю, що необхідно більш широко розповісти нашим слухачам. З першу чергу я хотів би привітати всіх слухачів з... з перемогою Звичайно, з перемогою. У Нас багато говорять про зраду, але хочеться як на мене. Більше говорити про перемоги. Я не знаю. Можливо, у вас в Нафтогазі багато про зраду говорять. У нас про перемоги багато. Ми говоримо. Це чудово. В Україні mm -hmm. потрібно говорити про перемогу, і надію, що сьогодні, якраз ми про ці перемоги, будемо говорити в тому числі. в тому числі. Сьогодні якраз та річниця, коли Нафтогаз дійсно переміг Газпром. Рік тому це досить знаковий був виграш, але це не тільки Нафтогаз виграв Газпрому, це Україна виграла і виграла величезні кошти. І не тільки кошти. Діло в тому, що ми саме в першу чергу змогли показати, що Україна вміє перемагати. Як перемагали на Майдані, як ворога зупинили у, на Сході України, те саме ми доказали в Міжнародних судах, що ми можемо, вміємо і будемо ворога перемагати. Щодо цифри, дійсно, нам присудив присудивський арбітраж 4,6 мільярдів. Доларі. Доларів так 2,1 мільярда ми вже отримали. 2,5 ми зараз робимо все для того, щоб забрати ці гроші з Газпрому. Але він ховає свої активи по всьому світі. Але в нас є перспектива, і ми розуміємо, як це зробити. Але цифру я б назвав би трохи більшу, набагато більшу, тому що загальний. Збиток України від цього позову складав би майже 95 мільярдів доларів. Ви вдумайтесь цифру. Це три річних бюджети України. Україна три роки виключно працювала б на Росії. Мало того, це якби Україна програла в стокгольмському арбітражі Саме ви, так ви маєте на увазі. Саме так. Тільки по е, прямій вимозі плати або е, або да, саме, саме так. Е, Газпром виставив 56 мільярдів доларів. Ми це все відбили, ми доказали, що це несправедливий був контракт, і на сьогоднішній день ще Україна отримає, як мінімум, 2,6 мільярда доларів. До речі, ми на, ці будемо... гроші, на ці гроші нараховуються відсотки. І на сьогоднішній день це вже набагато більше там, 100 мільйонів доларів набіг. А, от кожний від... день відсотки це добре Звичайно. Це Україні. Я думаю, ці кошти знадобляться. Тобто лічильник працює так, і е, е, відсотки нараховуються два е, мільярди сто мільйонів доларів. Так, це газ, який Україна отримала. А що це за газ? Звідки він надійшов? Зважаючи на те, що і ну наші політики, і президенти, і прем'єр, ну точно вже більше року говорять про те, що ми не споживаємо і не отримуємо ані краплини російського газу. Ми дійсно вже довго не споживаємо ні краплини російського газу, і це теж велика перемога. Але для цього передували події 2014 року. Ми змогли добудувати інтерконектор з Словакією майже за менше, ніж за півроку. Ми це змогли зробити і відповідно подати позов до Газпрому. Якби того не було зроблено, то ми б вимушені були б. Купувати газ у безпосередній Газпрому. Що стосується 2,1 мільярда доларів, про які ви говорите, то це той газ, який Україна споживала, але ми за нього не розраховувались, тому що ми вважали ціну, яку виставляла нам Росія, несправедливою. Але ми цей газ отримали, ми його спожили і а, в 2014 році. І ну... за нього вже не розрахувались, він був. А, Врахований в рішенні арбітражу, так і а, а яка позиція Газпрому в цій ситуації? А вони. Я, я чув, що там навіть менеджерів позвільняли, які займалися цим судовим процесом. Це правда? Саме так. Сам, двох топ-менеджерів було звільнено. Але тут ще я б хотів би акцентувати одну на таку річ, що діло в тому, що Російська Федерація постійно звинувачувала Україну. Що вона краде газ, що ми, як жебраки, просимо у них постійну знижку, а в цьому арбітражі ми довели, що це не так, що ми переплачували Газпрому великі-великі кошти, що Газпром просто висмоктував з економіки України шалені гроші. І на цьому потрібно теж акцентувати увагу. Ми довели всьому світі, хто був нечесний гравець у відношеннях Нафтогаз. І Газпром Україна і Росія. І які подальші наслідки так, цього рішення стокгольмського арбітражу про 2 мільярди 100 мільйонів ми з вами згадали, так залишається. А що найменше що найменше, тому що далі ми будемо розшифровувати насправді там більші суми. А що найменше 2 мільярди 500 мільйонів доларів? Так, і ви сказали, що ми продовжуємо процесу процеси з примусового виконання та стягнення з Газпрому, саме так а, з в, в декількох країнах. Як проходять ці процеси? Що там відбувається? Ми знайшли зараз активи в Великобританії, в Нідерландах, в Америці. Швейцарії, ми накладаємо арешт на ці активи, і далі буде примусове стягнення і реалізація цих активів. Це активи власне Газпрому, саме чи... так. Газпрому, так саме То так. в якому вигляді ці ці активи? Що це? На жаль, я не можу зараз це коментувати, тому що це зараз іде спір між Нафтогазом і «Газпромом». Ми доводимо, що це активи саме «Газпрома». А щоб не розсекретити зараз українську позицію, ну ми звичайно, не все можна говорити, коли йде такий спір. Але от що цікаво, що керівник «Нафтогазу» Андрій Комболєв, він сказав, що а, мова не йде про там якісь будинки, нерухомість. А, от, щось таке матеріальне, так що будівель на 2 мільярди 700 мільйонів доларів це доведеться дуже багато заарештовувати. Це його цитата. Та і нас цікавлять більше цінні активи. а Тобто, мова йде про акції компанії. Ну, наприклад, Nord Stream 2. цікаво який поворот ну, як... у нас. Так як приклад, слухайте. Та то це, це серйозна міна під північним потоком. 2 Ну, ми робимо все для того, щоб цей проект не був реалізований, тому що це реальна загроза не тільки енергетична, як ми вважаємо для України. Так, так, так. Це, це дуже цікава тема. А і як відбувається це в країнах Європейського Союзу, як ви вважаєте? А розуміючи всю цю важливість, а, ну як а, судові інституції а, в цих країнах а, не, не вімкнуть задню передачу? Діло в тому, що в європейських країнах вже давно відпрацювали правильні процедури і системи щодо судових рішень. І вони працюють у них вже досить довго і не так, як в Україні. На жаль, надіюсь, що в Україні вони будуть так працювати. І в нас є всі шанси ці гроші забрати, про які ми говоримо. І мало того, ми ж ще подали один позов щодо Газпрому не один так. Але, ми ми так. зараз з цим розберемося, але мене але... цікавить ось ця історія з північним потоком потоком-2». Себто, українська сторона а може заблокувати розвиток цього проекту на сьогоднішній день. Я так не говорив, але ми говоримо про те, що у нас дійсно є ще можливість зупинити цей проект. Тому що ці дозволи на сьогоднішній день Газпромом не отримані. Наприклад, Данія досі не надала дозвіл на проходження цього газопроводу через свої територіальні води. Хоча Газпром говорить, що вони мають інший проєкт, щоб обійти, але це не все так просто робиться. Він дійсно будується, він дійсно вже реалізований десь на 25%. Але ще можливо вести як із. Іс... Дані не дасть дозвіл на проходження, і так можливо ввести санкції зі сторони Сполучених Штатів щодо компаній, які реалізуються. Так, так. так це, це політичний процес, а ми з вами в тому числі говоримо про юридичний. Але я передбачаю, що Газпром може діяти через афільовані компанії. Так? Чи поширюються вимоги стягнення з українського боку на афільовані до Газпрому компанії? Діло в тому, що там напряму йде взаємодія між Газпромом і зараз іде пошук саме цих акцій з нашої сторони. Наскільки успішно це відбувається? Я мабуть не готовий зараз це коментувати. А в якому проміжку часу ви розраховуєте, що ці справи будуть результативно розглядатися в судах? А в європейських судах? Звичайно, Уже частина активів, як я вже говорив, вони обездвижені. Вони, е, Заарештовано? Чині... Ну так. А накладено вже арешт на частину активів Газпрому в Європі, так? Так. А можете уточнити в яких країнах? Ну я б не акцентував би зараз на цьому увагу. Це європейські країни, це Великобританія, Нідерланди. Зараз ведеться робота наших юристів Нафтогазу в Сполучених Штатах. Себто наступ розвивається далі. звичайно. Так, от ми з вами звичайно. констатуємо, що зараз річниця перемоги в стокгольмському арбітражі. Потрібно перемагати і далі. Потрібно перемагати, і це серйозні речі, якщо ми говоримо, що це може вплинути і на а, проект, який називається Північний Потік. потік-2». а також я знаю, що Нафтогаз подав позови проти Газпрому за постачання газу на окуповану територію України, та мається на увазі. На частини Донецької та Луганської областей. А в українській компанії вважають, що Газпром таким чином фінансує тероризм. А на якій стадії розгляд цих справ? Тут ситуація трошки інша. Діло в тому, що Газпром нам виставляв платіжки за поставлений газ саме в точно така претензія була до України. Саме так, да. Ми ці е, об'єми ніколи не е, актували і не приймали. І саме Стокгольмський арбітраж довів те, що ці платіжки, які нам виставляли, не є е, необхідними з нашої сторони, щоб ми їх проплачували. Ми не визнаємо це, стокгольський арбітраж довів, що ми не маємо платити за той газ, який поставив Газпром. Донецької частину Донецької та Луганської області, Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності НАК Нафтогаз України. зі мною в студії я Дмитро Тузов. Слухаємо новини і далі продовжимо нашу розмову. Зі мною в студії Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності НАК «Нафтогаз Україна» А ми з вами щойно з'ясували, що з тим газом, який постачався на окуповані території, Україна також багато втратила в окупованому Криму. Та це і нафтогазові вежі. Між іншим, знаєте, я спілкувався із відомим експертом Михайлом Гончаром, експерт енергоринку. Та і я йому поставив питання стосовно. Російської агресії, що одним з її чинників була і енергетична складова, це те, що Україна почала видобувати нафту і газ на шельфі Чорного моря, зокрема, і почала робити зусилля для видобутку сланцевого газу на сході країни. І він підтвердив: він сказав, що справді це одна із складових російської агресії на територію України. Та в зв'язку з тим, що Україна втратила багато активів в Криму. А яка доля позову проти Російської Федерації? Там здається йдеться про суму в 5 мільярдів доларів. Так, на сьогоднішній день ми подали позов до Російської вже безпосередньо Федерації. Якщо в першому випадку у нас був позов до Газпром, то безпосередньо тут до Російської Федерації ця сума складає близько 5 мільярдів доларів. За якраз те, що були забрані наші активи Нафтогазу і Чорномор Нафтогазу, нашої дочірньої компанії. І десь розглядається зараз ця справа? Парський трибунал зараз розглядає щодо юрисдикції безпосередньо. Після того, як він розгляне щодо юрисдикції, буде рішення уже по суті. По суті, і вже буде передано справу на розгляд у суд відповідної юрисдикції. Так ну саме в Газі. В Газі. Ми надіємося, що це буде саме в Газі. Цим шляхом, якщо ви пам'ятаєте, пішов наш банк Ощадбанк. Він якраз і довів, що це юрисдикція Гаського трибуналу. Ми теж йдемо цим шляхом. Але це такі довготривалі процеси, так? Як, ну як ви на вражає? жаль, на жаль, так. Ми відстоювали свою позицію в Стокгольмі кілька років. Але ми довели, і то воно воно того варте. Звичайно. А якщо би ми, от знаєте, такий підсумок зробили, що сьогодні річниця перемоги в Стокгольмі, та ми відзначили і називаємо певні суми, і називаємо певні процеси, які веде Україна. На що, що залишилося зараз поза межами нашої розмови, можливо, є ще якісь справи, які стосуються газового сектору і претензії України до країни агресора. У нас є один позов на загальну суму близько 12 мільярдів доларів до Газпрому безпосередньо. Ми його направили якраз з стокгольським арбітраж. Це якраз позов, який стосується того, що Газпром неодноразово заявляв, що він не буде транспортувати газ через територію України. Відповідно до європейського законодавства, ми можемо подати позов до країни. Яка відмовляється транспортувати, і відшкодувати збитки щодо е нашої транспортної системи, які ми, е яку ми частково втратимо? А на підставі яких угод з Газпромом а можна а, такі судові ну, подавати позови? Ну тому що е Газпром неодноразово заявляв офіційно, що він не буде транспортувати е газ після 2020 року. Так, і цим він порушує расу, певні расу. домовленості, я Звичайно, так розумію, так? так. Якими угодами ці, ці домовленості? Це європейське законодавство трактує так. Третій енергопакет якраз дозволяє нам подати позов на відшкодування збитків. Тому що, дивіться, газотранспортна система це досить складна річ. На ній, от на сьогоднішній день в цій підприємстві Трансгаз Уктрансгаз працює близько 20 тисяч людей. Газотранспортна система України саме велика в Європі. Саме велика в Європі. І ми можемо її частково втратити, якщо буде побудований Nord Stream 2. І ми це розуміємо. Відповідно, ми не можемо не реагувати на те, що є компанія, яка будує обхідні газопроводи, а нам тоді вона необхідно компенсувати. Але, звичайно, краще, щоб домовитися з Газпромом. Транспортувати і далі газ території України в Європу, тому що це як мінімум 3 мільярди доларів кожного ріку, року е, доходу. Але це мені здається зараз вже примарна така перспектива, зважаючи на цей проєкт, який ми з вами вже сьогодні згадували Північний Потік-2. І як ви ставитесь, в тому числі, й до заяв е, е, європейських політиків зокрема, Ангела Меркель говорила про те, що цей проєкт буде реалізовано, але. За Україну має бути збережено статус країни транзитера. так? От якраз про це йде мова. Діло в тому, що ми не самостійно ведемо перемовини. Перемовини вони йдуть з трі сторони. Ми долучили Європейську комісію до цього процесу. А в цих перемовинах можуть бути зафіксовані обсяги газу, які Російська Федерація транспортує територією України. Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас є контракт. У якому Газпром мав зобов'язання, але частково, частково він міг транспортувати, міг не транспортувати в об'ємі 110 мільярдів кубів газу. Як він виконує ці зобов'язання, він повністю порушує їх. Просто повністю порошу. І ми це доказали якраз в стогольському арбітражі. Це ця сума в 110 мільярдів кубів газу щорічно не транспортується. Так, ну, в тому році ми протранспортували 86, майже 86 мільярдів кубічних метрів газу. Це набагато менше. Ми якраз і не дотримуємо кошти від транзиту, який задекларував Газпром. Ем, і Повертаючись до газотранспортної системи України, потрібно розуміти, що це як взяти якусь маленьку частину газу протранспортувати, то це буде в збиток країни. Це як знаєте, брати літак мрію, перевозити спічку сільників в коробку таким літаком. Але бачите, навіть без північного потоку 2 зменшуються обсяги транспортування газу, російського газу, да? а в європейські країни Ні, не зменшується, збільшується. Діло в тому, що був побудований Нордстрім Один і я мав новий, за територією України. Так, якраз перший обхідний шлях він і забрав той газ, який раніше транспортувався через територію України. На сьогоднішній день газотранспортна система додатково може транспортувати ще більше 55 мільярдів кубічних газів через територію України. І якщо європейські країни захотять приєднатися до тих проектів. Які Нафтогаз пропонує, ми зможемо збільшити навіть транспортування через територію. України, а, а що це за тому, що вона газотранспортна система так запроектована була? А що це за проекти? Мова йде про газотранспортний консорціум за участю європейських країн? Так, ми ведемо перемовини з європейськими компаніями, і було б добре, до речі, якби європейські компанії купували безпосередньо газ на території між Україною і Росією. А, і наскільки це вірогідно? Зараз йдуть перемовини. Ідуть перемовини. А от стосовно створення а, газотранспортного консорціуму, ця ж ідея вже років 15, мабуть, в інформаційному просторі, але вона не рухається. Ви думаєте, що тут можливі серйозні зміни зараз? Я переконаний, що в нас іншого на сьогоднішній день шляху немає. Нам потрібно залучати професійного європейського партнера в газотранспортну систему. І Ми, це ви думаєте... якраз буде тим. Критеріям, що нам будуть і далі європейські компанії довіряти, і вони зможуть тоді купувати газ на, на російському кордоні. Але стороні. нам доведеться з цими європейськими компаніями ділитися прибутком, так? Ми ж, ми ж це усвідомлюємо. Ну, дивіться, нам просто необхідно на сьогоднішній день зробити конкретну вже пропозицію європейським компаніям. Газпрому європейцям говорить не питання: от беріть половину, ми готові працювати. Чому ми досі цього не зробили? Ми не втрачаємо, ми навпаки виграємо як Україна. Нас залишиться можливість транспортувати і. Який, який обсяг ви прораховували? Який обсяг у нас за ну, це не менше 100 мільярдів кубічних метрів на рік? Це, якщо ми створимо... а це не менше 3 мільярдів доларів на рік. Це, якщо ми... А якщо порівнювати 3 мільярди доларів, вибачте, то це майже бюджет нашої оборонки всієї. Та це важливо, бо це сумнівно. дуже важливо, і це ми ж воюємо. Ми воююча країна. Це потрібно розуміти нам ідеться, потрібні кошти ідеться про те, що це в разі створення міжнародного газотранспортного консорціуму. А але це я так розумію не в компетенції Нафтогазу, це вищий урядовий рівень рівень. Так це потрібно долучати і уряд, і Верховну Раду, тому що на сьогоднішній день без і уряду, і Верховного... Верховної Ради. Це реалізувати неможливо, але от бачите, як ви говорите все в майбутньому часі. Себто, процес поки що теоретично існує чи він реально розвивається? Є конкретні вже пропозиції, але я не готовий вам їх називати на сьогоднішній день, тому що йдуть перемовини. Це з боку нафтогазу є і з Нафтогазу і європейських партнерів. Дякую. Я думаю, що це важливе питання. Ми зачепили: як зберегти можливість транспортувати газ своєю територією, не втратити. А Я цю, хотів цю би зацитувати ще одну річ. Будь ласка, мова йде не тільки про втрату 3 мільярдів доларів. Це дуже важливо. Але діло в тому, що газотранспортна система це такий щит на сьогоднішній день для України, і саме вона одним є одним із ключових факторів, що стримує почати, стримує Росію почати повноцінну агресію проти нашої країни. І це теж обов'язково потрібно враховувати. Саме працююча інфраструктура, так, саме так, яка стримує від якихось масштабних бойових дій. Це позиція України, її озвучували і президент Петро Порошенко. Так, а ми зараз з вами про глобальні речі говоримо, але зрозуміло, що треба поговорити, і про газові справи з точки зору там ціни на газ, наприклад. З точки зору а, того, що а, заважає а, видобутку газу в Україні та чи стримує його. Ну я от нещодавно побачив а, а, міркування прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який а, в Києві під час українського енергетичного форуму сказав, що тарифи на газ можна знизити, коли Україна повністю забезпечить себе ресурсом власного видобутку. Тут іде прив'язка до видобутку власного га газу. А з видобутком мені здається, що. Суцільні проблеми існують. А, і наскільки мені відомо, не дотягує Україна до тих параметрів, які були намічені раніше стосовно видобутку власного газу. Це так? Я б мабуть почав би з того, що говорити потрібно не про тарифи, а про ціну на газ. Дійсно, ціну на газ можна зменшити, але для цього потрібні спільні дії як уряду, так і Нафтогазу. І тут враховувати потрібно кілька ключових факторів, які на сьогоднішній день дуже актуальні. Перше, от тут згадувати можна Алісу з країні чудес. Пам'ятаєте, коли говорила мова йшла про те, що щоб кудись. Добігти щоб стояти на місці, потрібно бігти з усіх ніг. А Щоб кудись добігти, необхідно це робити в два рази сильніше. Так, а якщо стоїш Але на місці, то рухаєшся про, про що я говорю? Діло в тому, що в Україна а, може і неї є весь потенціал а, збільшити видобуток. А, тим більше, дуже важлива річ. Дуже важлива річ, Україна є третьою країною в Європі. А, по Доведеним запасом газу після е, Нідерландів і Норвегії. У нас, Ми багата країна, ми просто не можемо підняти його. Потенційно багато. Потенційно. Країна. Але ок, найбільше підприємство у яке видобуває е, 75% газу. До речі, цей газ постачається виключно населенню. На сьогоднішній день має родовище на 80% е, уже Вичерпані, вичерпані. На 80% на, саме так. І кожен рік природне падіння газу зменшується на 1 мільярд кубічних метрів. От про що я говорив, що нам потрібно дуже бігти. Але для того, щоб реалізувати дійсно от те, що говорив пан прем'єр-міністр, потрібні спільні дії. Це в першу чергу. Е, необхідно е, зрозуміти, що е, Укргазвидобування не може видобувати газ тільки на старих ліцензіях. От, наприклад, в тому році Укргазвидобування отримало, ні, не отримало, а виграло на конкурсі тільки одну ліцензію. В 2017 році чотири ліцензії на родовище. Якщо порівнювати, там 2016 рік теж було чотири ліцензії. Якщо порівнювати, коли Україна видобувала 70. Куб... Мільярдів кубічних газу, а таке було ще 40 років тому. То тоді видавались ліцензії ці компанії десятками, в освоювались нові родовища. Дуже коротко зараз цифру точну. Скільки зараз Україна видобуває щорічно? Близько 21 мільярда кубічних метрів. Близько газу. близько 21,70 і мільярдів. Але це як і укргазведобувабування? Наша дочірня компанія, так і інші комерційні компанії. Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності НАК «Нафтогаз України», Зараз в студії я Дмитро Тузов слухаємо новини. Далі повернемося до розмови. Поговоримо і про ціни на газ, і про те, хто і як отримують ліцензії. І ось ми знову в ефірі. Я Дмитро Тузов зі мною в студії Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності національної акціонерної компанії Нафтогаз України. Ми заговорили про обсяги видобутку а, нашого рідного українського газу. Так? І пан Віталій зазначив, що зараз Україна видобуває. 20 мільярдів кубів газу на рік. А це всі разом. Це і державна компанія Укргазвидобування і приватні компанії, які отримують ліцензії на розробку родовищ. Зокрема, пан Віталій сказав, що Укргазвидобування цього року отримало одну ліцензію. Я поцікавився. А хто ж володіє у нас нафтогазовими родовищами і знайшов спеціальне дослідження центру протидії корупції? Я собі зараз зацитую про так би мовити, про приватний сектор. А третина приватних компаній, які видобувають нафту і газ, контролюються національними публічними діячами, себто особами, які виконують або виконували визначені публічно політично функції держави, чи є близькими соратниками таких осіб. От, якщо так перекласти на людську мову, то це люди, які нам відомі. А з політичної діяльності та е, це ті, кого ми називаємо або політиками, або великими бізнесменами, олігархами. Отже, 11 національних публічних діячів володіють четвертою частиною всіх виданих в Україні нафтогазових дозволів з 474 та більшою половиною дозволів виданих у приватні руки: 204 Це, зокрема, п'ять олігархів ігор. Коломойський, Геннадій Боголюбов, Віктор Пінчук, Ріната Хметов, Павло Фукс, екс-міністр уряду Азарова, Микола Злочевський та п'ять народних депутатів: Ігор Котвицький, Вадим Новинський, Леонід Козаченко, Юхим Звегільський та Олександр Онищенко. Я не знаю, правда, чи зараз Олександр Онищенко веде а, активну діяльність в сфері. Нафтогазов видобутку в Україні, оскільки він втікач і перебуває за межами країни. Але загалом, дивлячись на цей список, хочеться сказати, багато знайомі всі, всі обличчя. Але знаєте, мені від експертів доводилось чути, що більшість цих родовищ не використовуються, вони законсервовані. І що це нібито. А зроблено для лобіювання російського бізнесу і російського нафтогазового сектору для того, щоб Україна не видобувала, чи ви не погоджуєтесь з таким формулюванням? Тут немає якоїсь змови, ну просто от грошей не вистачає, чи технологій. Дивіться, у нас дійсно є проблема з плячими так називаємо ліцензіями, але я думаю, я буду краще говорити про нашу компанію. Дочірньої Укргазвидобування, яка Я, що я отримала робили, одну ліцензію. Так? Але в тому році, в цьому, році, на жаль, ми ще не отримали жодної ліцензії, але зараз змінилися правила, і я надіюся, що ми дійсно будемо приймати в акціонах прозорих і справедливих, і будемо отримувати вже ліцензії в цьому році. Але тут не тільки дії уряду, в нас є ще проблеми з обласними радами. От я хотів би підняти питання щодо Полтавської обласної ради, до якої укрозведобування понад 100 разів тільки в тому році зверталося щодо надання спецдозволів, і жодного разу нам не дали таку можливість отримати його. Хоча паралельно, дійсно, інші компанії зовсім невідомі, зовсім без досвіду. Вони отримували ці спеціальні досвід. Знаєте, я читав документи. Там а, в, а, в документах навіть а, в деяких компаніях не зазначено, що вони працюють в сфері нафтогазовидобутку. Та були такі прецеденти, коли записано, що компанія займається а, а, оптовою роздрібною торгівлею. Це трапляється? можливо. можливо. Потрібно дивитись документи. А ви, а ви конкурентів Це... не вивчаєте? Це Знає... ж наші прямі конкуренти. Ну, я думаю, що це не наші прямі конкуренти. Просто люди надіються, що вони ось тут за взятки за якісь гроші е, отримають е, ліцензію і спецдозвіл, а, а потім прийде е, якийсь дядя, який за великі гроші в нього купи. Але це не так. Діло в тому, що західні компанії не приходять на такі е, е, умови, тому що вони не спілкуються. З компанії, які без досвіду і получають ліцензію з таким неправильним контекстом. Тому що в кожній західній серйозній компанії є така структура, як комплайнс. Це закони виконання законів, стандартів, правил, і вони просто не зможуть по своїм політикам ці ліцензії придбати. Це, на жаль, стримує дійсно. Видобуток газу в Україні, але це не тільки одна а, проблема. Є ще декілька. Якщо ви дозволите, я назву. Я дозволю. Я зараз лише таку невеличку ремарку, оскільки mm -hmm. ми вже про це говоримо: хто і як отримує ліцензії, я зараз цитую, даю посилання пряме а газета дзеркало тижня. 19 серпня 2018 року газовидобуток завалять ждуни. Мається на увазі що ця проблема, про яку ви говорите? Що це сплячі так. родовища чи сплячі ліцензії? А цитата: і раптом у липні 2018 сталося маленьке диво компанії пана. Петра Фукса з ходу одержали 14 узгоджень за 10 хвилин. Мабуть, не даремно про Петра Яковича пишуть, що він не лише бізнесмен, а й меценат, і домовлятися вміє. Та, така цитата. І тут таких цитат загалом і такого фактажу доволі багато. Ви сказали, що не лише процес видачі ліцензій стримує національний газовидобуток. Будь ласка, так ще дуже важливий фактор це гроші. От, на сьогоднішній день ми проаналізували, стільки потрібно з кожного кубометру проданого газу інвестувати в видобуток, щоб його збільшити. Це, за нашими підрахунками, складає 3 гривні. Сьогоднішня база оподаткування наступна. Із 8 гривень 55 копійок, які сплачує населення за газ, держава забирає. У вигляді податків і дивідентів 6 гривень. На інвестування залишається тільки 34 копійки. І це дуже актуальна проблема, для того і її потрібно на сьогоднішній день теж спільно З і нафтогазу, і уряду урегулювати. А я думаю, а... що тут тут же ще й спільно, мабуть, із депутатами Верховної Ради, які формують і затверджують бюджет. Ну, Уряд, Верховна Рада не затверджує бюджет Нафтогазу, це інша ситуація. І ще, крім грошей, на які я говорив, що потрібно гроші для інвестування, потрібно час, тому що від того, коли ти отримуєш ліцензію до того часу, щоб цей газ поступив в трубу, куди можна буде направити споживачам, проходить від 3 до 4 років. Ми не можемо його видобувати за один день чи за там, місяць, навіть за рік. Це неможливо. Це теж потрібно враховувати. А те, що Україна має цей газ, я говорив, що ми третя в Європі країна це факт. І потрібно цей газ видобувати. Ми зараз інвестуємо в інші країни, тому що коли ми видобуваємо газ, то ці 6 гривень йдуть в бюджет України. А так, якщо ми купуємо газ в Європі, то ці гроші уходять туди, і в українському бюджету нічого не залишається. Хоча потенційно ви сказали, що Україна одна з найбагатших країн Європи на третій позиції за розвіданими запасами. Так. Я мимоволі, знаєте, можливо, це некоректно. Можливо, але я мимоволі згадав свою поїздку в Арабські Емірати, та і от я спілкувався а з з місцевими мешканцями, і вони самі повідомляли історію свого багатства. Оце зрозуміло, що це нафта і газ. Це всім зрозуміло так. Але з іншого боку, якби не було певних політичних рішень, я переконаний, що це була бідна країна, активи якої виводились куди-небудь куди в швейцарський банк, і місцеві мешканці досі були бедуїнами в пустелі Правда яскравий приклад зараз Венесуела. Яскравий приклад це Венесуела, так. так. Тобто не завжди багаті від природи країни та, мають настільки ж багате населення. Тут, тут ну, має спрацювати що, як ви вважаєте, і політичні рішення, і економіка, і якийсь патріотизм, та, який скаже, що ну все, українці більше бідними не будуть ніколи. Mm. Всі ці три фактори обов'язково потрібні щоб вони спрацювали. А це реально? я вірю в українців. Я знаю, що українці міють можуть перемагати. Ми починали з того з так, перемоги. Це правда, і я надію, що це теж буде одна з перемог, якими ми будемо тішитися, і в... І переконаний в тому, що ми це реалізуємо. Яка політична друзі? Поки я запитую, ви можете зателефонувати до нас в студію а, і поспілкувати поспілкуємося. Та? А в нашій політичній системі такі політичні рішення, які зроблять країну багатими, взагалі можливі, як ви вважаєте? Ну... Або ця країна відбудеться, або ми знову повернемося в орбіту Росії. Не повернемося. Давайте форму надіюсь так. давайте формулювати так. інакше. Що ми, ми щось зробимо гарне, щоб, щоб не повернутися. Людина ми з нами працюємо. людина з нами зараз на зв'язку. Будь ласка, як вас звати? Здравствуйте, Аліксі Ві... Та, вітаємо Олексій. А хотілось би коментарі в 2014 году дуже сильно мусірувалась тема по поводу сланцевого газу, то що там найбільші запаси в Євро. В Європі і навіть Євразії інформація потім тихонечко перестала звучати, і взагалі була забита. Про Зрозуміло. Там, наскільки я пам'ятаю, навіть компанія Shell зайшла, але в результаті бойових дій на сході країни згорнули цей проект. Але але я думаю, що пан Віталій ліпше про це зможе це, це саме так, компанія Shell якраз цим і займалася, і вони виграли. Конкурс на і ліцензії на видобуток Сланцевого газу, але вони пішли з ринку, і цей проект, на жаль, не реалізований на сьогоднішній день. Наступна людина з нами в ефірі. Як вас звати? Звідки ви? Да, доброго дня. Вітаємо. Доброго дня. Краматорськ. Приємно чути. Пане пане Дмитро, Да вас теж сколько я не виходив комунальність. От випробування гостю. Траса Ростов Харків. Выезжая в сторону Харькова, заявлю, слева, справа уже стоят вышки. Охрана, вишки работает, как говорится, круглосуточно. и такой устойчивый запах газа. И когда разговаривали с людьми, а кто и что же это, Украина для Украины, люди даже боятся говорить на эту тему. Вот хотелось бы услышать. Коментарі гостя. Що ж то відбувається у нас уже здесь, Васька. Септогаз качають, газ є, так працює да, все. Так, да, я ж говорю, у запах через запаха газ, особливо, коли вранці йдеш 4 часа по трасі, ну я їду ну, на водідівському слайні йдеш. Такий запах газу. І буквально метрів триста, чотириста слева справа, спускний вишки. Дякую. Спасібо. Дякую, дякую. Так. Ну, В Україні дійсно два самих великих газоносних на сьогоднішній день регіону: це Полтавська область і Харківська область. Там ми дійсно вибудобуваємо багато на сьогоднішній день кубометрів газу, які постачаються виключно населення України. Щодо цієї проблематики, мені важко зараз сказати, чому там є запах, запах газу. газу, значить а, десь втрати є. Ну втрати газу. звичайно в є, є таке розуміння виробничні технологічні потреби, і на них витрачається теж немаленька кількість газу, тому що газ потрібно прокачувати, йому потрібно його направляти. Так, але у слухача було питання, куди йде цей газ? Він іде виключно на потреби населення. Це точно, так? Виключно, ми по-іншому не може ви його нікуди доправити. Так, <серків> да, Наступна людина з нами на зв'язку. Як вас звати, звідки ви телефонуєте? Олексій Харків. Так, пане Олексію, чуємо вас. Олексій Харків. О, ви вимкніть, будь ласка, свій приймач. Ми вас просто чудово чуємо і у вас очевидно є питання, так? Та питання моє таке: от ви згадали ту саудівській <серків> країну, Наскільки я знаю, за той газ і нафту як вони продають. Там люди кожна людина отримує процент грошей. А у нас де, де ці гроші? Чому ми за власний газ платимо такі гроші, а нам не копійки? Це ж народне добро. О, дякую. Це... дякую. Дя... Питання зрозуміло. Навіть в Конституції записано, що надра... надрами володіє народ України, так? Так, надрами всіма надрами. Але а слухайте, це, шановні, а ми, між іншим, частину цього народу, я зачитував зачитував в ефірі. Хто скаже, що Рінат Ахметов, Павло Фукс, Микола Злочевський, Вадим Новинський, Леонід Козаченко, Юхім Звігільський, Олександр Нищенко і інші не є громадянами України. Ну, ну це так в якості такого жарту, але mm -hmm. якщо серйозно, так якщо серйозно на цю тему говорити, то Нафтогаз тільки в тому році заплатив бюджет України 136 мільярдів гривень. Це в виді податків і дивідентів. Ці гроші пішли якраз на школи, на дороги, на армію, куди Верховна Рада їх і розподілили. До речі, ви згадували Емірати. Так, от досить дивна ситуація на сьогоднішній день: що Нафтогаз на сьогодні сплачує податків 15%. 15% від бюджету України. Але ми не є Емірати, ми не є Саудовська Аравія, ми і не Росія, де якраз це основне багатство у них. У нас інші є пріоритети, вроде, як у галузях, є сільське господарство, є металургія. Питання: як так сталося, що Нафтогаз, група Нафтогаз є найбільшим платником податків? Є відповідь. А... Просто ми їх платимо. А що говорять ваші колеги в уряді, відповідаючи на це питання, та чи існує стратегія справді перетворення України на а, одного з лідерів, а, в тому числі з видобутку газу? Ми ж вже про це говорили. Що да, у нас є стратегія. У нас є програма 2020, яка на жаль не була повністю реалізована, тому що нам не надали нових ліцензій на нові родовища? Але я надію, що ця ситуація в корні зміниться найближчим часом. Я намагаю встигнути ще ось яке питання. Що я чув, що контракт з Андрієм Коболєвим а наглядова рада а, подовжила чи збирається подовжити, але контроверсійну інформацію прилюднив прем'єр-міністр, який сказав, що а, поки що не підписано наступний п'ятирічний контракт з менеджментом Нафтогазу. А, і підкреслив, що контракт на нинішніх умовах буде завершено. Я за те, щоб оплата праці була ринковою, однак проти того, щоб вона була захмарною, і тому у нас виникає юридична можливість переглянути умови контракту з правлінням на умовах нового, в якому будуть передбачені дуже конкретні речі. Це цитата прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Що зараз відбувається? Чи буде подовжено контракт з керівництвом «Нафтогазу»? Ви знаєте, на сьогоднішній день йде боротьба у всьому світі за таланти за людей. І немає різниці, комерційна структура чи державна структура, кругом повинні бути ринкові заробітні плати. І це якраз сказав прем'єр-міністр. Настільки мені відомо, то саме наглядова рада це виключна компетенція наглядової ради встановлювати заробітну плату. Так, Менеджер компанії. Така відповідь. І про таланти я теж почув. Повірте мені, та Віталій Щербенко, директор з адміністративної діяльності та енергоефективності Національної акціонерної компанії Нафтогаз України, був з нами в студії. Мене звати Дмитро Тузов. Дякую за вашу увагу. Далі в ефірі Радіо НВ. Новини Радіо НВ.